Очевидно, що не випадково вибрано час такої провокації, коли відбувається зустріч міністрів закордонних справ в нормандському форматі, і Кремль, як завжди, тримає мічені карти під столом, не викладаючи їх на стіл. Тому що в цей час підписується указ, про який знає тільки один з учасників перемовин, а всі інші ведуть розмови саме про гуманітарний блок, саме про заручників, а з'ясовується, що в цей час, по суті, відбувається така спроба повзучої легалізації так званих ЛНР і ДНР. Насправді, нас немає вводити в оману вся ця лексика, яка закладена в указі, де написано про тимчасовість, про те, що це тільки на той час, доки там не врегульовано політичне питання. Очевидно, що це знову-таки спроба Кремля, по-перше, визнати ці так звані республіки, по-друге, знову-таки нав'язати свій сценарій, посадити за один стіл Київ, Луганський, Донецьк, що начебто в неї є рівно правні в даному випадку учасники. Знаєте, ми з великою повагою ставимося до людей на окупованому Донецьку і Луганську. Це українці, це громадяни України. Як громадяни України, вони мають українські паспорти і будуть мати виключно українські документи, за виключно українськими законами. А все інше – це та лабуда, яка, по суті, визнає, що фактично там сьогодні є управління Кремля на цій території, і всі ці дії також будуть доказами для України у майбутніх міжнародних судах. Власне, перше. Ну, а друге, звичайно, це спроба так само, знаєте, ще таку цукерочку показати бойовикам, тому що давно вони вже там мріють про те, щоб їх визнали. Є там дуже непрості настрої в самій республіці, ну, от визнали папірці. Що дають сьогодні ці папірці, коли навіть Білорусь сказав, що по цим папірцям в Ростовську область нехай їдуть, а до Мінська, вибачте, будь ласка, є офіційні документи. Власне, от і відповідь навіть там тих, знаєте, республік і держав, які входять в єдину, начебто, там союзну державу. А ми це розцінюємо як провокацію, як таке намірена спроба зірвати Мінський процес, який вже давно зривається Російська Федерація. І очевидно, ми тут чекаємо більш жорсткої позиції від наших європейських партнерів.